Обережно, слизька дорога, бурульки та відлига. Внаслідок температурних перепадів на дахах будинків утворюються крижані брили та снігові завіси, а під ногами – місиво. Чернівчан закликають бути обережними, коли проходите під високими деревами та дахами будинків. Далі – наші журналісти. Чернівчанка Ганна ходить містом з обережністю. Під ноги дивиться, аби не зашпортатись, а вгору, аби звідти щось не впало. Головою вверх, вниз, вверх, щоб зверху з криш не впало, небезпека є велика. А під ногами, то самі бачите, що є великі незручності, дуже великі незручності. Мокро і сніг, і нічого не чиститься. Щодня Аліна перевзуває взуття двічі. Нині дівчина поспішає додому, бо знову намочила ноги. На вулиці просто жах, нереально прийти, щоб не намочитися. У мене ноги всі мокрі, тому я надію, щоб пошвидше все розтало, щоб кожен день так не намочуватися. Пан Петро постійно дивиться на дахи будинків, аби не впала на нього бурулька. Завжди дивлюсь. Якщо треба, я йду по дорозі, а під бурульками ніколи не ходжу. За останній тиждень у період снігопадів та ожеветиці на вулицях Чернівців травмувалися 82 буковинців. Про це повідомив у травмпункті Чернівецької обласної лікарні швидкої медичної допомоги. Дмитро Заня, телеканал «Буковина».